Миколаївський клуб директорів провів чергове відкрите засідання, причому відкритість була в усьому. Місцем проведення заходу став майданчик біля Миколаївського міськвиконкому. Члени клубу зібрались в головному павільйоні «Майстерні міста». Так, підприємці вирішили підтримати святкування Дня міста. Крім того, це справжня відкритість. Кожен бажаючий міг підійти і послухати обмін думками миколаївських бізнесменів. Також відбулись ще кілька цікавих презентацій. Сьогодні у нас відкрита зустріч Миколаївського клубу директорів, тому ми традиційно розкажемо буквально кілька слів про те, чим вже два роки живе клуб. І, звісно ж, два будуть основних блоки дій – це прийняття нових членов в клуб, сьогодні будуть їх саме презентації. І другий блок – це презентації проєктів і по направленням діяльності совєту. Новий совєт директорів клубу буде формуватися по итогам выборов, которые пройдут на этой неделе. Поки не розпочали слухання кандидатів, запитали в них, чому вирішили долучитись до цієї організації. Клуб сегодня – это удивительная площадка для города, которая дает возможность обмениваться опытом, заниматься самообразованием, заниматься образованием друг друга, находить связи, находить какие-то знания, которых иногда можно подчеркнуть только из практики. Інший кандидат сам колись мав думку створити подібну організацію. Проте свого часу не вийшло, тож вирішив долучитись до клубу директорів Валентина Більського. Вважає, що дублювати не варто, тим більше, що зараз підприємці повинні триматись купи. Зараз таке час, коли треба об'єднатися однозначно, і тільки в об'єднанні ми можемо почувствувати себе надійно захищеними, свободними. Заслухали й презентації кандидатів у Раду клубу директорів. Її оновлений склад повинен активізувати роботу організації. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.